Традиційної серпневої педконференції не буде. Найочікуваніша подія року для освітян Прилуки. Ця зустріч збере разом педагогів міста, але на вимогу часу – онлайн. Розширена колегія управління освіти Прилуцької міської ради відбудеться 27 серпня. Початок о 9 годині ранку. До участі в цій колегії ми запрошуємо від кожного колективу зареєструватися на платформі Zoom. Пароль і вся інформація вам надійде в школу, директора школи, заступника, керівників міських методоб'єднань, якщо вони у вас є. Ви займаєте місце в своєму кабінеті, який у вас вже готовий як робоче місце вчителя під час дистанційного навчання, і виходите на зв'язок і приймаєте онлайн участь у засіданні колегії, розширеному засіданні колегії управління освіти. З 25 до 27 серпня управління освіти Прилуцької міської ради планує провести секційні заняття. Спеціалісти міського методичного центру зустрінуться виключно з керівниками шкільних методоб'єднань, без участі вчителів-предметників. В подальшому всю озвучену інформацію очільники методичних предметних об'єднань мають донести своїм колегам безпосередньо в навчальних закладах. 28 серпня управління освіти Прилуцької міської ради рекомендує усім школам, ліцеям та гімназіям міста провести засідання педагогічних рад. Це може бути засідання ось в такому приміщенні, як у нас, з дотриманням соціальної дистанції і протиепідемічних заходів. Це може бути засідання на спортивній площадці, це може бути засідання онлайн і так далі. Тому подібне. Щодо пробного дня, який традиційно проводиться в навчальних закладах напередодні 1 вересня, то його не буде. Всі організаційні моменти щодо початку навчального року педагоги та учні, їх батьки мають вирішувати чи в телефонному режимі, чи за допомогою інтернет-ресурсів.